Демобілізація 2024, право на звільнення хочуть надати двом категоріям військових. Українські військовослужбовці, що перебувають на фронті, наразі не мають права на демобілізацію, однак вже скоро воно може з'явитися демобілізація для військових з того моменту, відколи армія ворога вдерлася до України та захопила деякі території військовослужбовці Су та інших формувань дають відсіч окупантам. Однак випадків, коли особа може демобілізуватися, Зараз дуже мало, хоча невдовзі можуть відбутися зміни, про це йдеться в робочому проєкті закону, який був опублікований НВ, Демобілізація для військових нещодавно на сайті НВ було опубліковано проєкт закону, який зараз опрацьовується народними депутатами України. В ньому міститься важливий пункт, що стосується можливої демобілізації для військовослужбовців Збройних сил України чи інших військових формувань, зокрема. Нардепи пропонують можливість демобілізації для двох категорій військовослужбовці, які були звільнені з російського полону та не захотіли продовжувати військову службу військовослужбовці, які мають іноземні громадянства та приходять в військову службу за контрактом в ПСУ, НГУ чи Збройних силах України, однак варто додати, що поки такий. Законопроєкт лише розглядається, а остаточне рішення може суттєво відрізнятися від інформації. Яка існує зараз, хто може роздавати повістки раніше, ми писали про те, що, окрім працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, право роздавати повістки українцям мають представники ОСББ, представники ЖЕКів, керівництво організацій, компаній та підприємств, де працюють військовозобов'язані особи, працівники територіальних громад, старости, голова та інші. Це саме ті особи. Які можуть вручати повістки військовозобов'язаним для того, щоб вони з'явилися у свій ТЦК та СП для проходження медичної комісії та уточнення своїх військовооблікових даних, зазначив представник сухопутних військ Володимир Фітьо. Зазначимо, що в законодавстві не передбачається конкретних місць, де військомат повинен роздавати повістки українцям, тому вони можуть здійснювати такі дії майже будь-де нагадаємо раніше ми писали про те, що експерт розповів, чи можливо призвати. До війська 500 тисяч осіб. Також ми повідомляли про нову стратегію мобілізації від Міноборони.